Найкращі танцюристи світу з'їхалися до Амстердама. Там пройшов міжнародний фестиваль сучасного танцю. У голландській столиці розмістили понад 500 майданчиків для різноманітних стилів. Фестиваль відкритий для любителів та професіоналів. Родзинка свята – це змагання найкращих танцюристів, так званий батл. Ми танцюристи, тому бій між нами – це не класична агресивна бійка, це обмін. Спочатку ти танцюєш, потім твій опонент відповідає. Ви вчитесь один в одного, і це чудово.